Днями під головуванням Таїсії Скрипник, заступника Подільського міського голови, відбулося засідання комісії з питань захисту прав дітей. Денна робоча група створена задля забезпечення реалізації прав підростаючого покоління на життя, охорону здоров'я, соціальний захист, сімейне виховання та всебічний розвиток. Варто зауважити, що питання належного виховання дошкільнят та школярів, досягнення порозуміння між батьками і дітьми, відповідальність батьків за належне виконання батьківських обов'язків завжди є важливими і актуальними. У засіданні взяли участь представники служби у справах дітей Подільського міського центру соціальних служб, Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я, Подільського районного управління поліції, Центру первинної медико-санітарної допомоги, а також староста сіл Липецьке, Олександрівка та Казбеки. З метою забезпечення законних прав та інтересів дітей комісією розглянуто ряд питань – про визначення місця проживання малолітніх дітей, встановлення порядку участі у вихованні, доцільність підготовки позову про позбавлення батьківських прав тощо. Члени комісії, вивчивши матеріали справ, прийняли відповідні рішення.